Вечірній випуск новин на телеканалі «Миколаїв». З вами, як завжди, на цю годину Віолета Рутюнян. Не перемикайтесь і ви дізнаєтесь про такі події. Український вибір забажав долучитись до децентралізації, але не вийшло. Громадські активісти в Миколаєві зіпсували заплановану зустріч. В червоній книзі Миколаївської області можуть з'явитися нові назви. Екологи обговорили проблему та визначились з планом дій. Як треба любити Україну, миколаївцям показав американець українського походження Юліан Китастий. Тож, як розгорталися події 26 жовтня в Миколаєві та області, ви дізнаєтесь прямо зараз. А в Миколаївській облдержадміністрації ледь не побилися. Проукраїнські громадські активісти не дозволили провести конференцію «Південний форум» в Миколаєві. В приміщенні їдальні Миколаївської обласної ради відбулась бурхлива розмова між протиборними сторонами. Чим же закінчився форум, ініційований поліцилою «Український вибір», бачили наші кореспонденти. Вже з 10-ї ранку біля будівлі Миколаївської облради повно народу. Близько сотні представників проукраїнських громадських організацій спостерігають за усіма входами у будівлю адміністрації. Всередині людей не менше. 80 співробітників Національної поліції та Нацгвардії у повній бойовій готовності контролюють ситуацію. Причиною цього стало проведення конференції «Південний форум», що, за словами активістів, цитуємо, є сепарським шабашем. Адже одним з організаторів виступив Максим Нівінчений, обласний депутат і за сумісництвом голова Миколаївської територіальної ради громадської організації «Український вибір». Ми оперативно зреагували, швидко організувалися і прийшли помішати цьому. В Миколаєві такі форуми проводитися не будуть. Они их могут проводить только глубоко подпольно, где-то глубоко в подвале, потому что если где-то они будут появляться, будет активно противодействовать Миколаївська общественность. Конференція «Південний форум» з питань децентралізації, за словами організаторів, мала відбутися в конференц-залі бізнес-центру «Олександрівський». Та за день до заходу, невідомо чому, їм відмовили в оренді. Тому було вирішено перенести проведення заходу у сесійну залу обласної ради. Під'їхав і Василь Німченко – нардеп від опозиційного блоку. Через щільне кільце правоохоронців активісти не могли потрапити до будівлі. Організатори, в свою чергу, забарикадувавшись в приміщенні їдальні, спілкувалися тільки з керівниками громади. Організацій та пресою. Я ще раз повторяю, українського вибору тут не буде, ні форуму, ні лікбеза, ніяких прес-конференцій не буде. Хочете це обсудити, йдіть в кафешку без журналістів. Там спокійно сидіть. Без журналістів, без прес-конференцій. Хочете, десь забивайтесь, десь в підвалі, обсуждайте. Але публічно цих обсуждень українського вибору не буде, точно. Організатори виправдовувались, начебто темою форуму є децентралізація в Україні. І жодного відношення до Віктора Медведчука, скандального кума російського президента, в них просто немає. Але роздруковані статті з офіційного сайту демонстрували протилежне. Це не централізація, а федералізація. Тобто, розумієте, ви риторику повертаєте 2014 року, коли був після Майдану. Тобто, ті люди, які стояли на антимайдані, вони це і пропагандували. І зараз ви хочете це ж обсуждати. Я к Медведчуку отношусь нормально. О, ну все, тогда побачення. Езжайте, откуда ви приїхали. О чому вопрос? Ми всім относимся нормально. Езжайте, куда ви всім нормально. Хто понимає і сопереживає за государство. Вот скажите, що треба делать, подскажите. Дискусія в заблокованій правоохоронцями їдальні тривала майже годину. Та коли організатори вирішили покинути приміщення, ті ж поліцейські спецпризначенці не випустили їх через центральний вхід. Тому довелося бідним людям продиратися чорним ходом. Під свисти, крики та у супроводі активістів, преси і поліції вони покинули територію. Давай, товариш, до свидання! Прощай навсегда! Вічна пам'ять! Після від'їзду організаторів у активістів мало не сталася сутичка з правоохоронцями. Та все владнали мирним шляхом. Юрій Мороз, начальник головного управління Національної поліції в Миколаївській області, прокоментував закиди активістів про те, що поліція захищає сепаратистів. Поліція, я ще раз повторюсь, виконувала задачу по забезпеченню громадського порядку. Форум, як ви самі бачите, не провівся. І ніяких там порушень громадського порядку не було допущено. Да, були словесні перепалки, але це робочі моменти. Затримань ніяких не було, порушень не було.
До активістів, що залишились чатувати під стінами, вийшов очільник області Олексій Савченко. На запитання, як було допущено проведення подібного заходу в держустанові, пояснив, що будівля знаходиться на балансі обласної ради. Сьогодні зранку голова її Вікторія Москаленко на запит про проведення форуму тут відмовила. Я як голова Миколаївської ОДА запевняю, що не для цього ми виходили на Майдан, що не для цього ми брали зброю в руки. І ніколи, жодного випадку сепаратизму в Миколаївській області не буде. Крапка. Я на вашому боці. Я на своєму пузі пройшов все. Дякую вам. Активісти ще деякий час простояли біля будівлі облради, побоюючись, що організатори Медведчуцького форуму можуть повернутися і все-таки провести його. Нагадаємо, влітку цього року сталися жорсткі сутички патріотично налаштованих городян з організаторами форуму на підтримку Клименка. Тоді захід закінчився пострілами, переламаними меблями, понівеченим приміщенням та госпіталізацією кількох людей. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А поки в Миколаївській обласній раді намагаються копіювати Верховну Раду України, проблема стану доріг в Миколаївській області залишається нагальною. Що робити та як розподілити бюджетні кошти, які були виділені на реконструкцію автошляхів? Сьогодні вирішувала спеціально створена тимчасова комісія, до складу якої увійшли депутати облради. До кінця бюджетного року залишилося не так вже багато часу. Ремонт найбільших проблемних доріг державного та обласного значення так і не почався. Хіба що на незначних їх ділянках. Чому так сталося і що заважало облавтодору працювати над вирішенням проблеми, перед депутатами звітував виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг України в Миколаївській області Микола Шульга. Ті кошти, які були заплановані в місцевих бюджетів, на великий жаль, при проведенні тендерів ніхто до нас не взяв їх виконувати. З такою технікою неможливо виконувати ті завдання, які треба було виконати згідно, будемо говорити, тих планів фінансування, тих завдань, які стояли перед службою, перед облавтодором. На великий жаль. Оскільки замана за горами, а за погодних умов ремонт неможливий, комісією було вирішено надати рекомендацію повернути кошти до місцевих бюджетів, а питання знов порушити вже наступного року. Щоправда, це не стосується траси Н-11, поки дозволяє погодні ремонтні роботи там триватимуть. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Проєкт «Друге дихання» покликаний дати можливість переселенцям, учасникам АТО, інвалідам першої та другої груп, а також членам їх сімей навчитися веденню бізнесу і отримати кошти для реалізації свого проєкту. 25 жовтня проєкт офіційно почав реалізовуватись. Як це було, дивіться далі. Відбір учасників для участі в проєкті тривав півтора місяці на конкурсній основі. Зі 140 претендентів відібрано лише 50. Навчання для учасників конкурсу проводиться безкоштовно. Не так давно був закінчений наш перший проєкт бізнес-інкубатора, який длився майже півгода. Суть його була такова, що люди, повертаючись з зони АТО, в тому числі з інвалідністю, багато втратили свій бізнес, багато випали з життя, робота психологічно тяжело. Тому була придумана така ідея, щоб людей не просто там, скажем, научить писать бизнес-план, а дать какое-то знание и теоретические, и практические. Навчання триватиме близько 6 місяців. До теоретичної частини входять щоденні практичні заняття з відкриття та просування бізнес-ідеї, робота з менторами, бізнес-ігри, приватні консультації та зустрічі з успішними підприємцями. За результатами навчання кращі бізнес-проекти отримують фінансування. На само обучение был очень жесткий отбор, 3 человека на место. То есть проходили мы тестирование, 2 анкеты заполняли и на мотивацию, и на то, что мы их вообще хотим. Я победил, у меня был проект, и я с ним продолжу свое обучение, и надеюсь, что обучение мне очень поможет реализовать мой проект. Это системное комплексное утепление многоэтажных домов.
Не обійшов цей захід і голова Миколаївської облдержадміністрації. Він підтримав і учасників, і сам проект. Закликав допомогти в розвитку проекту народних депутатів Бориса Козиря та Ігоря Бриченка. Це велика подія, це підтримка воїнів. Друзі, чому? Тому що вчора вони були з зброєю в руках, сьогодні у них усіх є можливість брати інструменти і створювати бізнес, працювати, створювати робочі місця. Але коли я побачив програму, я попросив додати про оподаткування. Да. Тому що людина, яка прагне будувати бізнес, вона повинна знати оподаткування. Наголосимо, що це другий подібний проєкт, організований Миколаївською філією Української асоціації інвалідів АТО. Перший успішно здійснений. З початку 2016 року вже працює 6 підприємств, загальна сума замовлень на яких досягла 1 мільйона гривень. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом 2 днів в Миколаєві відбувалось засідання Асоціації міст України. Делегація з начальників управлінь освіти та керівників навчальних закладів кількох міст України завітала і до муніципального колегіуму імені Володимира Чайки. В рамках українсько-норвежського проєкту «Партисипативна демократія» та «Обґрунтовані рішення на місцевому рівні в Україні» освітяни з 8 міст нашої держави провели третє засідання вже у Миколаєві. Мета проєкту – розробка шляхів підвищення якості надання освітніх послуг. Протягом 2 днів ми працювали над аналізом результатів соціологічного опитування, яке було проведено в липні місяці 2016 року. В опитуванні взяли участь 170 респондентів. Ними стали батьки та громадськість. Результатами задоволені. Якістю навчання, виховання у дошкільних навчальних закладах, ставленням педагогів до дітей, емоційним станом педагогічних працівників, психологічним здоров'ям дітей, організацією дитячих свят, технічним станом ігрових кімнат та спальних приміщень, а також станом музичних та спортивних залів у дошкільних навчальних закладах. У середній школі батьки задоволені знаннями дітей, роботою гуртків, секцій, факультативів та активною участю батьків у житті навчального закладу. Існуючі проблеми також не оминули. Це, перш за все, перевантаженість дошкільних навчальних закладів, друге – це якість харчування, третє – це стан ігрових майданчиків дитячих і стан, технічний стан приміщень, споруд, туалетних кімнат в школах і прозорість та використання батьківських коштів саме у школах. Окрім колегіуму, делегація відвідуватиме й Академію дитячої творчості. Анна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській області росте близько сотні червонокнижних рослин. Втім, вже за рік кількість їх, що занесена до цієї книги, може збільшитись. Сьогодні миколаївські екологи і не тільки зібралися, аби обговорити проблематику. Еколог Олег Деркач зазначив, що сьогодні Миколаївська область, так би мовити, знаходиться у біологічній глушині. Через те, що в наших вишах тривалий час не було природничих факультетів, то й людей, дійсно зацікавлених у збереженні унікальних рослин та тварин, тут також були одиниці. Форум, який стартував на базі Чорноморського національного університету, покликаний привернути увагу до проблеми збереження рідкісних рослин. А через брак фахівців на місці запросили їх із інших областей – Херсонської, Одеської та Київської. Ми їх запросили як експертів, для того, щоб вони разом з нами подивилися, що ж саме потребує того захисту, тої заповідності, які ми маємо оберігати, і зробити так, щоб їм було комфортно і цим квіткам, і цим рослинкам на нашій території, щоб ми потім могли передати нашому наступному поколінню. Реалізація проєкту розрахована приблизно на рік і почалось все з консультацій експертів, з оновлення переліку видів флори та фауни, які потребують охорони на регіональному рівні. Навесні та влітку наступного року відбудеться більш предметне вивчення рослин та тварин вже на місцях. Екологи виїжджатимуть в експедиції і створюватимуть регіональний список популяцій рідкісних та зникаючих видів. На останньому четвертому етапі ми збираємося вже узагальнити всі ці дані архівні і дані літописів природи, матеріали, які накопичені нашими установами природно-заповідного фонду, матеріали, які є у кожного із фахівців і новітніми дослідженнями біорізноманіття Миколаївщини. Обласна влада, розуміючи важливість проекту, виділила гроші на його реалізацію. До того ж, є програми, покликані допомагати екологам у збереженні природничого фонду. Втім, як правило, вони фінансуються за остаточним принципом, а питанню треба приділяти більше уваги.
Хочется углубиться, хочется пообщаться больше с наукой, с специалистами, которые действительно ежедневно, постоянно работают с этими вопросами, с этими проблемами, и глубже, наверное, понять все, что происходит, и какие конкретные шаги, кроме там, поновления, до внесения в Червоную книгу, необходимы, в том числе депутатов областного совета. Сьогодні багато рослин під загрозою знищення. Як правило, причина у людському факторі. Поширення фермерства, недбале ставлення до природи та її дарунків, комерція, коли рідкісні рослини з природного середовища перевозять на ринки. Реалізація задумів миколаївських екологів допоможе у збереженні унікального розмаїття флори та фауни області. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На початку жовтня в Миколаєві відбувся благодійний аукціон «Побачити світ». Ініціатори – благодійний фонд «Сприяння дітям». Влаштував продаж картин місцевих художників, аби допомогти дитячій офтальмології з обладнанням. Початок покладено. Сьогодні першу придбану техніку офіційно передали лікарні. За цією подією слідкували наші журналісти. На зібрані під час аукціону кошти, а саме 84 тисячі гривень, придбали перше та сучасне обладнання. Благодаря этому мы смогли купить один синаптофор для лечения косоглазия, набор стекол и аппарат лазерокорегуляции. На жаль, це обладнання не єдине і не найдорожче серед того, що необхідне дитячому відділенню. Сучасні апарати – це багатофункціональні офтальмологічні системи. Для оптимізації роботи відділення це також важливо. То есть на одном рабочем месте мы можем тренировать и аккомодацию, и ее резервы, и работы с амблиопией проводятся на этом аппарате. То есть ребенок не пересаживается с места на место, а все это может тренировать, работая на одном аппарате. Серед необхідного обладнання, яке бажано мати в лікарні, і апарат LAST, що застосовується для лазерної терапії та стимуляції сітківки ока. Організатори нагадують, 19 картин ще не знайшли свого власника. Все картины находятся на третьем этаже нашей мэрии. Можно подойти, посмотреть, выбрать и связаться с нашим фондом и приобрести картины, которые пойдут на покупку этого аппарата. Отже, забезпечення дитячого відділення офтальмології сучасним обладнанням для лікування зору дітей всього міста та області триватиме. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наша інформаційна служба новин продовжує свою роботу. Залишайтеся з нами і ви дізнаєтесь про інші події. В Миколаївському обласному палаці культури до Дня звільнення України від фашистських загарбників відбувся урочистий захід. Обласна та міська влада привітала клуб фронтових друзів «Переможці». Клуб «Переможці» був відкритий 32 роки тому фронтовиками Другої світової. За час його існування проведено понад 100 концертів та зустрічей з ветеранами різних збройних конфліктів. Сегодня очередное заседание, посвященное 72-й годовщине освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков. На клубе, как всегда, присутствуют первые лица города, области. Вот, и небольшой праздничный концерт, который посвящен именно этому знаменательному событию. Звісно, для людей поважного віку, перш за все, необхідна підтримка і розуміння того, що їх не забувають. З кожним роком ветеранів та дітей війни меншає в рази, тому подібні заходи для них – це чудова нагода зустрітися з бойовими товаришами та просто друзями. Це великий подвиг і тих, хто приймав участь безпосередньо в бойових діях, і тих, хто відбудовував державу потім. І зараз вони своєю такою активною позицією, своїм досвідом, вони показують приклад тим людям, які і зараз захищають Україну. І це дуже серйозна ситуація, ми знаємо, дуже вдячні тим молодим людям, які сьогодні повторюють подвиг ветеранів, які його здійснили в роки Другої світової війни. 91-річна Просков'я Максимівна пережила блокадний Ленінград та пройшла Другу світову військовою медсестрою, після чого віддала 54 роки життя в дитячій лікарні. Роки війни їй згадувати тяжко. Уходим мы, нас с каждым годом меньше. Настанет час, и совершится рук. Уйдет последний, лаврами увенчан. Солдат, что мир от скверы уберег. Не дивлячись на свій вік та самопочуття, ветерани знаходять час та сили зустрічатися з молоддю, розповідати їм свої життєві історії, а також заряджати підростаюче покоління патріотизмом, який наразі потрібен як ніколи. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
А в Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки відбулася творча зустріч з наступником традицій кобзарства Юліаном Китастим. Американець українського походження став довгоочікуваним гостем для поціновувачів народної творчості. Як проходила зустріч, дивіться далі. Юліан Китастий народився і виріс в Сполучених Штатах Америки. Але полтавське коріння, сімейна творча спадщина та навчання в консерваторії Монреаля лише поглибили бажання митця зближати музику і людські часи та душі. Для наших хлопців, для нашої молоді це супер свято. І я думаю, що враховуючи ця ситуація, яка сьогодні в нас в державі, його патріотичні громадянські такі, значить, нотки нам здорово імпонують. Для колективу юнацької капели бандуристів «Кобзарський передзвін» пан Юліан дав 1,5 години майстер-клас з мистецтва гри на бандурі. Для хлопців це стало гарним та яскравим досвідом. Сам гість грав на різних бандурах. Вік та звучання в них так само різні. Миколаїв мені сподобався ще відколи я перший раз його побачив, а це було на початку 90-х, коли капеля бандуристів їздила сюди. Мене завжди притягають степи. Відчути через козацькі думи, чумацькі та гайдамацькі пісні справжню глибину української народної творчості змогли усі присутні. Патріотизм та тонке музичне чуття зробили Юліана Китастого бажаним гостем як в Маріуполі, так і у Львові, адже зараз він активно подорожує Україною. Дуже важливо, що пан Китастий бере участь у волонтерському русі і виступав Україною серед тих людей, які воювали, які захищали от зараз. Юліан Китастий бере участь у різних американських творчих проєктах. З радістю та теплом ділиться з аудиторією історію інструментів та творів, які виконує. Я граю на старосвітській бандурі. На сивочолого бандуриста чекатиме з творчим візитом Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. А це всі події станом на 26 жовтня. Такими їх бачили мої колеги, кореспонденти телеканалу «Миколаїв». Більше новин дивіться вже завтра. А я також нагадаю вам, що за нами ви можете слідкувати на каналі YouTube. З вами прощаюся. Була Віолетта Розінян в студії. Гарного вечора. До побачення.